not everybody in America talks that way, but if you watch his movies, you're going to hear a lot of swearing. Розмовний клуб англійською «Волонтер» Білл Томпсон проводить в обласній бібліотеці Чижевського кілька років поспіль. Чоловік родом зі штату Аризона, раніше жив у Чехії, а в Кропивницькому мешкає уже 5-й рік. Захочими корисно провести час та покращити свій рівень англійської, у читальні зустрічається 2 рази на тиждень. It's not your typical. Це не щось на кшталт «я вчу вас англійською», а скоріше я хочу, щоб ви розширили використання англійської мови шляхом інтерактиву. Яка моя функція тут як фасилітатора – це запропонувати тему для обговорення. Сьогодні, наприклад, ми говоритимемо про фільми Квентіна Тарантіно. Також учасники клубу спілкуються на побутові теми, обговорюють тренди та новини. Коли розпочалася пандемія, волонтер проводив зустрічі онлайн. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну вирішив не виїжджати з Кропивницького. Я вважаю трагедією те, що ця війна сталася, чому я тут залишаюся. Тому що, коли я тут, я відчуваю, що роблю щось корисне. Мені подобається спілкуватися з людьми. 2-й рік поспіль відвідує розмовний клуб 82-річна Раїса. Французьку та німецьку мову жінка вивчала в університеті, а от англійську знає гірше. Втім, вважає, вчитися ніколи не пізно. А англійська вже тоді стала популярна. Це я поступила заочно на 2-й курс і заочно як by correspondence. І Білл, вимова, звичайно, для мене не те, що в школі вчили, не так, але мені дуже приємно бути в цьому колективі і таку. Така дуже атмосфера приємна. Англомовний клуб безоплатний. Достатньо мати абонемент в читальні та бажання провести час із користю. Ми всі вивчаємо англійську мову в школі, робимо граматичні вправи, щось вміємо читати, але коли доходить справа до говоріння, ми починаємо хвилюватися, що ми зробимо якісь помилки, що нас не зрозуміють. І тому найголовніше, я вважаю, в нашому клубі – це можливість зламати цей мовний бар'єр. Зустрічі з Біллом Томпсоном проводять кожен вівторок та четвер о 16:30. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.